Відкрито грабували, стріляли над головою для залякування та катували. Так розповідають про своє знайомство з руським міром жителі деокупованих населених пунктів Херсонщини. Зараз ЗСУ крок за кроком відтісняють ворога на цьому напрямку і поступово звільняють населені пункти від орків. Але лінія фронту десь у 10 кілометрах, тож до місцевих чи не щодня прилітають подарунки від окупантів. Армія агресора цинічно б'є по цивільній інфраструктурі – будинках культури, лікарнях, школах та житлових будинках. Які історії закарбувались у пам'яті людей та як вони живуть під постійними обстрілами – у нашому наступному сюжеті. Потрощені будинки, зруйновані школи, пошкоджені будинки культури та вирви на дорогах. Місцеві розповідають, окупанти до їхнього села не зайшли. Проте їх присутність люди відчувають щодня. В укритті цього навчального закладу могли сховатися всі жителі, каже староста. І хоча місцеві здебільшого не встигали до нього дістатися, він й досі під постійними ворожими обстрілами. Ми не встигаємо до нього бігти. Оце іменно в оце місце точно три рази. Бо поруч, я ж кажу, що укриття, і можливо думали, може тут у мене солдати, може тут у мене люди в укритті. Рашисти гатять з далекобійної зброї фосфорними й касетними боєприпасами навмання. Познайомився з освободітелями і пан Микола. Чоловік зі слізьми згадує, його родина дивом вціліла, коли ворожий снаряд поцілив вночі по його подвір'ю і вщент зруйнував гараж. Ви бачите, що в нас осталося? Це все згоріло. Це і машина в мене, я купив нову тільки. Живемо так, ото, як на пороховій дошці. І не тільки ми, всі нас люди тут. Жалко всіх людей. Жалко. Тягнувся весь вік. Пані Марія – жителька сусіднього села, яке побувало в окупації. Жінка каже, рашисти по хатах ходили і мародерили. Зараз вона зі сміхом переповідає одну із зустрічей з орками, але тоді дуже злякалась. Вони кричать «ложись». Ну, я не лягла, а стала на коліна. Вони обратно кричать «ложись» і стріляють. Думаю, я як ляжу, так я ж не встану. Хто ж мене піднімати буде в чужому дворі? Я рукою махнула, кажу, я буду лягати. Стріляйте, хоч що хочете робити. Ой, так я тоді я не могла до пам'яті дійти, я так злякалася. А пану Віктору окупанти погрожували публічною стратою. Російські військові дізналися, що він брав участь в АТО. Запроторили до підвалу, але він втік. Далі його разом з дружиною та двома доньками знайомі вивезли до вільного від орків села. Перші, хто зайшли до нас, це ДНР, виходці з ДНР. Ну, це звірі, будемо так м'ягенько скажемо, звірі. Ходили тут, стріляли, всіх на мушки брали, в толпу стріляли. Зв'язали мене, кинули в погріб. Вони не учли одного, що вони розбили зразу двері в погрібі, і потім мене туди ув'язнили зв'язаного. Ну, я зумів розв'язатися і оттуда накивав. У таких умовах жителі цього села на Херсонщині прожили місяць. ЗСУ звільнили населений пункт у квітні. Загалом по цьому напрямку вже з десяток деокупованих сіл. Саме цей шматочок херсонської землі ми вважаємо, ну принаймні ми про це хочемо думати, не дозволив окупанту провести так званий референдум, який він дуже хотів. Люди вже звикли до мирного неба, постійно нас питають, чи збираємось ми звідси відходити. Я кажу, якщо і будемо відходити, то тільки вперед. У звільнених селах Херсонщини залишилось небагато місцевих. Ще на початку окупації люди всіма способами намагалися втекти подалі від ворога. Їх зустрічали і поселяли у громадах Криворізького району. З майже 6 тисяч переселенців, яких там прихистили, переважна більшість саме з Херсонщини. Вони повністю всім забезпечені – житлом, харчуванням, медичними медикаментами. І працювали з ними і психологи, як і дитячі, так і дорослі. Українські військові кажуть, відступати не збираються. Навпаки, з кожним днем дедалі більше відтісняють окупантів. Не зупиняться, поки остаточно не виженуть рашистів з української землі. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».